10,5 тисяч кілометрів обласних доріг від снігу прибрали 124 одиниці техніки та 151 співробітник. Зранку 9 лютого звітував заступник начальника служби автомобільних доріг Олександр Коломійцев. Підготувалися, каже, заздалегідь. Тож прибрали вчасно і надзвичайних ситуацій станом на ранок не було. Ми не вводили обмеження щодо руху ні на одної дороги державного значення. Усі дороги у нас експлуатуються. Більш того, скажу, що у нас не було жодного звернення щодо обмежень чи якихось пригод на дорозі. Всі дороги державного значення Дніпропетровської області, всі відкриті, всі працюють в штатному режимі. У місті, звітує головний спеціаліст відділу міськради Антон Андрієнко, також нічого надзвичайного. З 6 вечора 8 лютого до ранку наступного дня з негодою боролися майже сотня одиниць техніки і 16 бригад. Як результат, основні магістралі, каже, розчистили і взялися за пішохідні ділянки. Сьогодні зранку вийшло 1050 двірників та 17 одиниць мінітехніки для розчистки доріг та підходів до під'їздів. Дуже велика проблема на світлофорному переході перейти дорогу для людей, тому що там завали снігу, який залишає по собі техніка після очистки. Тому сьогодні зранку також активно взялися за розчистку, щоб можна було пройти зручно через автодороги. З чиновником не згодні, власне, ані пішоходи, ані автомобілісти. Дороги, кажуть, почистили, але до них іще дібратися треба. Виїхати з парковок у першій половині дня було проблемою. А дістатися пішки переходу в нашому місці завжди пригода. Вдень комунальникам на допомогу прийшла сама погода, плюс на термометрі і дощ перетворив снігові замети на калюжі. Дороги натомість покрилися льодовою скоринкою. Місто не для пішоходів. Такий висновок зробив наш оператор, спостерігаючи, як люди стрибають з бордюрів або ж порушують правила на світлофорах, але вибору нема. Або ноги промочив, або йди в обхід, або стрибай. Що ж іще турбувало містян зранку та чи побачили роботу комунальників, вийшли дізнатися на вулиці міста. Скользко, все нормально, розчищають, все в порядку. Слава Богу. Транспортом нормально все, а вот с дорогой не ахти. Не ахти? Ну, снега а много. Цифра снег, мало. Снег, тяжело идти. Да, никаких извычайных проблем нет. Ну, слизько-то и ладно. Были большие проблемы. Я приезжала с моим папой, но буквально здесь на повороте чуть не занесло и чуть не врезались. В общем, было очень интересно. Нерасчищенные дороги и протекающие сапоги – единственная проблема. Можно я промолчу? Так это коммунальщики, а мы должны метр от заведения сами убирать. А вы пробираете больше метров? Я же не буду людям под ноги скидывать, правильно? Да. Или человеческий фактор. Транспорт, ну у меня не было проблем, может у меня маршрут такой нормальный. Не знаю, как люди с сел, но я в принципе без проблем. Як завжди, пробки. Кирило Бережний, Марія Соколова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.